Ані розпал туристичного сезону, ані складна ситуація в країні, здається, не зменшує роботи приймальної комісії. Сюди щодня приходять абітурієнти, виявляючи бажання вчитися в Криворізькому національному університеті. 10 серпня деякі з них стали студентами, які навчатимуться за державним замовленням. На інших чекає ще один напружений тиждень, протягом якого можна одержати перепустку до отримання вищої освіти. Що необхідно для того, щоб бути включеним до наказу на контракт? Тому що останній день 18 серпня, після цього ми не зможемо вже вкладати контракти. Необхідно подати оригінали документів до Криворізького національного університету, якщо ви ще не подали, і прийти, укласти контракт і оплатити своє навчання відповідним чином. Члени приймальної комісії не лише реєстрували документи, але й допомагали розібратися в юридичних аспектах вступу, щоб жоден не втратив шанс стати студентом. Серед таких були й мешканці східних регіонів, які виявили бажання отримати вищу освіту в Криворізьких вишах. В цьому році було останніми днями розроблено і надіслано такий лист міністерством, який дозволяє, якщо абітурієнт перебуває в зоні АТО і не може виїхати, привезти нам оригінали документів, то він мав можливість надіслати електронну заяву своїм підписом, що він підтверджує, що буде навчатися в цьому вузі і ніякому іншому вузу свої оригінали документів не віддасть. І таких абітурієнтів ми будемо чекати їхніх оригінальних документів і їх самих до 10 вересня. Додаткових місць для таких студентів Міністерство освіти не надало. Тим, хто не зміг вступити на державне замовлення до Криворізьких вузів, радили почекати результатів у своєму місті. В Донецьку та Луганську термін подання документів подовжено. Криворізьким вступникам, майбутнім студентам, які 1 вересня прийдуть на заняття, побажання від членів приймальної комісії якнайкраще. Хочу подякувати тим абітурієнтам, які обрали Криворізький національний університет із його інститутами різнопрофільними. Ми дуже сподіваємося, що вони не розчаруються в обраній спеціальності. Хотілося б побажати студентам берегти те, що їм вдалося здобути.